Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаєва, також глядачів телеканалу ЮА Миколаїв. Сьогодні понеділок, 10 серпня, на студійному годиннику 17.16 розпочинаємо програму «Радіо День». Студія ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо ми у прямому ефірі, наш контактний телефон, нагадаю, 76 92 40. Мешканці Миколаївської області, які не встигнуть до кінця цього року встановити у себе прилади обліку, можуть взагалі залишитися без газу. Про це повідомляється на сайті акціонерного товариства «Миколаївгаз». Яка ситуація з газовими лічильниками на Миколаївщині? Чому споживачі газу відмовляються їх встановлювати? Які можливі наслідки такої відмови? Та як можна встановити прилад обліку газу безкоштовно? Про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії технічний директор акціонерного товариства «Миколаївгаз» Дмитро Грицай і начальниця управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Миколаївгаз» Аліна Луцкевич. Вітаю вас. Доброго вечора. Доброго. Отже, давайте розпочнемо з того, яка ж сьогодні ситуація в області із встановленням газових лічильників. Скільки загалом споживачів мають ось такі прилади обліку і скільки не мають їх? На сьогоднішній день в Миколаївській області 350 тисяч потребителів природного газу. Из них не установлено индивидуальных узлов учета, то есть не обеспечиваются коммерческим учетом газа, порядка 7 тысяч помешканных адресов. Тобто відносно малий такий відсоток, так, у порівнянні з загальною? Основна робота по обеспеченню комерційними узлами учета газу вже була проведена силами АТ «Миколаївгаз». Дана робота проводилась согласно тих государственних програм, які существували і существують на сьогоднішній день. Чому саме до кінця року споживачі газу мають встановити прилади обліку газу? Согласно требованиям коммерческих, на сьогоднішній день програма, яка существує, государственна програма і закон, який має силу на сьогоднішній день, говорить о том, що до 1 января 2021 року всі наші потребителі повинні бути обеспечені комерческими узлами учету газу. В случае, якщо потребитель не буде обеспечен комерческим узлом учету газу, газорозподіляюча компанія не має права осуществляти поставку газу в дома наших потребителів. Як повідомляється на сайті компанії, багато споживачів відмовляються встановлювати прилади обліку газу і не допускають співробітників компанії у свої помешкання. Чому так відбувається? Да, действительно, на сегодняшний день есть проблема, когда наши потребители, несмотря на наши обращения, просто отказываются нас допускать к своим домам, до своих ОСЛ, в связи с тем, что они понимают, что нормы, к сожалению, на сегодняшний день занижены. И тем не менее, это те нормы, которые были доведены, они не соответствуют действительно нормам. Тобто реальному обсягу газу, який вони споживають, безусловно, так? Безусловно, да. Ну і к тому же хочу акцентувати увагу, що не установка все-таки счетчика, который на сьогоднішній день ведеться по государственной програмі, це абсолютно безплатна установка нашим потребителям узлов учета газу. Дана робота, яка проводиться, вона буде проводитися тільки до кінця цього року. В дальнейшем люди зможуть установити собі індивідуальні коммерческие узлы учета газа, но уже за свои деньги. Угу. Для того, чтобы это не допустить, мы обращаемся ко всем нашим потребителям с просьбой все-таки отнестись ответственно к данному вопросу, для того, чтобы мы смогли закончить уже государственную программу по установке бесплатных узлов учета, и под наши потребители остались все-таки нашими клиентами и смогли в своих домах, в своих плитах видеть голубой огонек. Ви якось повідомляєте споживачів газу про те, що ось маєте намір там встановлювати чи пропонуєте встановити індивідуальний прилад обліку? Безусловно, формуються списки, наші співробітники виїжджають на місце заблаговременно, це за 5 днів, за 3 дні, тобто, в зависимості, коли, якщо вихідні попадають. Ми робимо, розвішуємо об'явлення,
разносим информационные листы поквартирно, пытаемся с каждым пообщаться. То есть эта работа проводится постоянно. Назначается определенный день, на который выезжает наша бригада, которая имеет уже с собой необходимое количество бесплатно, повторюсь, счетчиков газа. И при допуске мы устанавливаем данный счетчик газа с оформлением всей необходимой документации. Угу. Що означає переведення на граничні норми споживання газу? Коли споживачі відмовляються від установки лічильника за коштами Миколаївгазу, таким чином вони порушують вимоги закону, це кодекс газорозподільних систем, в якому зазначено, що оператор ГРМ – це ми, Миколаївгаз, ми встановлюємо ці лічильники безкоштовно, і споживач не має права перешкоджати нам у нашій діяльності. Так ось, якщо споживач не допускає нас до своїх осель, таким чином він порушує цей закон, і за порушення вимог кодексу ГРМ його ми маємо перевести на граничні норми споживання. Тобто фахівці компанії складають якийсь акт? Акт про порушення, угу. Так, і на підставі цього акту споживач вже споживає зовсім за іншими нормами. Ці норми майже втричі вищі за ті норми, які встановлені Кабміном. Тобто споживач таким чином наражає себе на те, що він буде сплачувати значно більше, ніж він сподівається. До речі, ось цей момент відмови, він пов'язаний також з тим, що деякі споживачі, у них в оселях прописана одна людина, і вони платять як за одного, а насправді там сім'я проживає там з 5 людей. І, звичайно, вони вважають, що їм так вигідніше, їм невигідно за лічильником споживати, адже 5 людей їдять і купаються, і миються, все це досить багато ресурсу йде на це, тому вони таким чином відтягують цей момент. Але ще раз хочемо нагадати, що до кінця цього року, якщо не буде встановлено лічильника газу наступного року, вони або залишаться без газу, тому що ми маємо згідно законодавства припинити їм доставку газу, або вони вже будуть встановлювати це за власний кошт. І або ж будуть переведені на граничні норми. На граничні норми вони будуть переведені тільки до кінця цього року. А з наступного року єдиний припис законодавчий – це припинення газопостачання. Так, у нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо. Будьте добры, но почему не выполняется согласно безопасности в газовом хозяйстве правил, да? Поверка приборов учета и потребления. Что вы имеете на увазе? Поясните, будь ласка. Ну как, что я маю на увазе? Я маю на увазе то, что газовая плита, человек пользуется это не длительное время, допустим. Через некоторое время смазка пробковых кранов это становится неплотной. Но почему не выполняется? Ни слесаря не приходит, ничего совершенно не делается. А если раньше и приходили, так у них даже смазки нету, чтобы смазать пробковые краны. Это раз. Вторично. А поверку газовых счетчиков кто должен делать и за чей счет? Так, дякуємо вам. Ми, до речі, так, про це питання також поговоримо далі. Так? Можете щось відповісти нашому дозвонювачу? На сьогоднішній день 35-та постанова, яка требование которое было, это выполнение работ по техническому обслуживанию внутридомовых газопроводов, а также оборудования. Данная постанова была отменена. Она отменена уже на протяжении 2 лет. Это бесплатное плановое техническое обслуживание. Поэтому на сегодняшний день АТ «Миколаевгаз» выполняет данные работы на договорных основах. То есть домоуправитель, то есть балансодержатель, обращается к АТ «Миколаевгаз» официально с просьбой заключить с нами договор на техническое обслуживание внутридомового газопровода. Угу. Согласно данных договорных обязательств, мы выполняем полный комплекс данных работ. Так, зрозуміло.
Так, хотів ще щось додати. Да. Так, так, обов'язково перейдемо. Давайте зараз про те поговоримо, як все ж таки подати заявку на встановлення безкоштовного лічильника. Все дуже що просто. Що для цього потрібно? Просто треба написати заяву в центрі обслуговування клієнтів. Споживачі це можуть... можна зробити як? Онлайн, дистанційно? Як це зробити? Всі контакти центрів обслуговування у нас є на сайті, а люди знають, де знаходяться газові служби в районах. Я не буду зараз акцентувати на цьому увагу. Просто треба підійти до відділення або до центру обслуговування, написати заяву, прошу встановити мені безкоштовний лічильник за програмою за кошти Миколаївгазу. І все. І його беруть в роботу, цю адресу зі споживачем зв'язуються і вже домовляються про якісь там нюанси. Зараз у нас центр обслуговування тимчасово перейшли знову в дистанційний режим роботи, тому можна подзвонити до контактного центру і все це вирішити в режимі телефонному за номером 777-104. А скільки взагалі часу займає ця процедура вся від подання заявки до встановлення лічильника? Время подачи заявления и до установки счетчика у нас процедура занимает от 10 до 14 дней. Ну, к тому же хочу немножко дополнить слова Алины Игоревны. Это кроме заявок у нас также формируются списки, которые мы отработаем, и которые мы, наших споживачев, своевременно оповещаем, что все-таки мы эту работу проводим, мы не останавливаемся. И до конца года мы надеемся все-таки выполнить установку порядка 7000 узлов учета газа. Але ж є випадки, коли споживачі газу хочуть встановити лічильник, але при зверненні до вашої компанії чують відмову в установці такого приладу обліку. Чому так? Цей закон стосується не всіх? Еще раз повторюсь, дана програма государственная по установке узлового чоту газа уже ведется не один год. Она велась в три этапа. Первым этапом было это обеспечение узлов учета газа, индивидуальных узлов учета газа нашим потребителям, которые пользуются всем комплексом услуг. Я имею в виду потребители, которые имеют в себе и отопительные приборы, и водогрейные приборы, то есть газовые колонки и плиты газовые. Вторым этапом это была программа, предназначена для установки узлов учета для наших потребителей, которые имеют газовые использующее оборудование такое, как газовые колонки и плиты газовые. Ну и на сегодняшний день это программа по установке индивидуальных узлов учета на потребителей, у которых есть исключительно только газовые плиты. В свое время, так как мы понимаем, какое количество потребителей у нас находилось без учета газа, была также государственная программа по установке на многоквартирном жилье общедомовых узлов учета газа. К сожалению, не все дома, не на все дома, которые были запланированы, на которых были запланированы установка общедомовых узлов учета газа, данное устройство были установлены. Это связано с тем, что николаевцы просто-напросто не давали возможности установить надомный узел учета газа. А зараз це призупинено, так? Встановлення загального. На сьогоднішній день програма приостановлена, но те потребители, те дома, которые были, на которых планировалось установить общие домовые узлы учета газа, данные потребители сейчас являются, можно сказать, заложниками ситуации. Мы не имеем права установить им индивидуальные узлы учета газа. С нашей стороны были направлены письма на нацкомиссию с просьбой все-таки дать разъяснение и дать нам разрешение на установку индивидуальных узлов учета газа нашим потребителям. К сожалению, на сегодняшний день данный вопрос не решен. Ждем разъяснений. Данные потребители пока могут установить узел учета газа только за свои деньги. Зрозуміло. У нас є знову-таки телефонний дзвінок. Вітаємо вас, слухаємо. Я решил побеспокоить вас еще раз. Я не получил ответа на вопрос. Предприятие БРИЗ, к которым относится наш дом, с которым заключен договор, и в тарифе по квартплате есть статья «Обслуживание газовых магистралей». Мы заключили договор уже в течение года. Оплачиваем эту услугу,
а облгаз или Николаевгаз ни разу не пришел с поверкой это в квартиру, ни разу. Почему так делается? Вы говорите, все хорошо, и не ответили на вопрос, за чей счет делается поверка счетчиков, газовых счетчиков. Так, зараз спробуємо розібратися так з цим питанням. Дякуємо вам. Ну, давайте вже поговоримо про повірку, да, лічильників. Хоча, я так розумію, тут різні питання. Тут обслуговування внутрішньобудинкових мереж і повірка лічильників. Ну, що стосується конкретно бриза, то, як би ми собі відмітили, ми просто посмотрим, які у нас договірні саме з цим. Про повірку лічильник. І чи ви ще щось хотіли на сьогоднішній день, согласно договору, наскільки я володію інформацією, согласно договору, ми производимо обслуговування внутрішньодомового газового обладнання. Це від місця врізки по лежаку дома і газові стояки. Договор в рамках обслуговування бытових приборів на сьогоднішній день не предусматриває цю роботу. Якщо ж з нами заключить договор ще на обслуговування тих же там плит, безусловно, ми будемо виконувати свої обов'язки. Тобто це спеціальний договір потрібно, да? Щоб включав і плити? Все залежить від того договору, який був заключений з даним підприємством. Для себе я записав, я перевірю дану інформацію, і потім ми побачимо, що ж конкретно входило в умови договору. Так, про повірку лічильників, якщо вже заговорили про це, давайте поговоримо. Як, коли, хто їх повіряє, що для цього потрібно зробити споживачам? В зависимости от используемого злоучета, я имею в виду не типа размера, я имею в виду производителя. У каждого производителя узла учета газа существует в паспорте на данный прибор, существует период поверки, поверочные интервалы. Это от 5 до 8 лет в зависимости от того, какой именно тип счетчика установлен. А то Николаевгаз на сегодняшний день проводит эту работу. Эта работа ведется постоянно. Ежегодно поверке подлежат около 14 тысяч счетчиков. Данные приборы проверяются абсолютно бесплатно. Более того, скажу, если узлы учета находятся в собственности наших потребителей, такое тоже есть, когда человек обратился к нам, в свое время приобрел счетчик за свои деньги, и пользуется данным узлом учета. Если данный счетчик не проходит поверку, то АТ «Миколаевгаз» устанавливает после проведения поверочной работы, если мы приходим к тому, что счетчик имеет какие-то технические, ну скажем так, технически неисправен, мы счетчик потребителю отдаем и устанавливаем свой бесплатный счетчик, по которому потом ведется коммерческий учет газа. Это впервые в этом году нам дали возможность создать обменный фонд, благодаря которому мы можем устанавливать бесплатные счетчики. Вот, для такой программы на сегодняшний день. Для такой программы на сегодняшний день АТ «Миколаевгаз» приобрел больше 6 тысяч счетчиков, и мы данную работу проводим постоянно. Є телефонний дзвінок у нас. Слухаємо вас. Доброго вечора. Слухаємо вас. Так, щось зірвалося. Просто я пам'ятаю, що раніше так повірку лічильників проводили спеціальні компанії. Да? Там «Миколаївстандарт», «Метрологія» і ще там. Да, я понял вопрос, суть вопроса. Да, действительно, у нас на сегодняшний день существуют стенды, существует база и существуют специальные лаборатории и высококвалифицированные специалисты, которые проводят данную работу. Но данная работа обязательно проводится в присутствии представителя Центра стандарт метрологии. Собственно говоря, данный специалист и ставит отметку о том, что работы выполнены согласно требованиям действующего законодательства и по технологии проведения данной виды работы. Так, з'єднали нас з радіослухачем. Вітаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, слухаємо. Я б хотіла задати вопрос. Будь ласка, так, слухаємо вас. У сусіда упала стіна. Я завалила газову трубу завалила. Вчора приїхала аварійка. Будь ласка, відійдіть від телевізора або від приймача, бо дуже погано вас чути. Приїхала аварійка.
і сказали, в 9 утра сьогодні будуть. Ну, сьогодні вже пів шостого, а нікого немає. Яка адреса, скажіть, будь ласка? Шеста Слободська, 109. Угу. Зараз спробуємо з'ясувати, що там трапилось, чому, власне, да, не приїхала аварійна. Я дзвонила сьогодні, стільки не можу дозвонитися. Так, зрозуміло вас, дякуємо. Будемо з'ясовувати. Так, ну і... Ну так, ми теж це зафіксували цю адресу, і ми вияснимо, що чому аварійка затрималася, і яка там ситуація. І Але це може бути небезпечно, так? Я розумію. Аварійна служба одразу мала перекрити газ. В будь-якому випадку, при створенні аварійної ситуації для забезпечення безпечності наших потребителей, можливо, було прийнято рішення об відключенні газу, так як газопровод був повреждений. Угу. Це зв'язано з безпечністю. А ремонтні роботи, вони потребують деякого часу, тому, можливо, трошки йде затримка. Але все це найближчим часом буде вирішуватися, тому споживачу не треба турбуватися. Ми ці роботи намагаємося максимально швидко відпрацювати, щоб всі наші споживачі були з газом. Просто не завжди ми можемо це зробити моментально і в цей же день. Так, знову до нас додзвонилися, послухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, алло, добрий вечір. Да, добрий вечір, слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, я хотіла встановити в прошлом году счетчик. Ко мне прийшли, всі документації взяли. Сказали, що поставлять, время дали. Потім позвонили, що приїдуть, але ніхто не приїхав до сьогоднішнього дня. Це коли було, нагадайте? В прошлом году, не помню, в какое время. Но, лучше вам скажу, они были дома, сделали проект, посмотрели, взяли все документации, сказали, нужно заплатить 4,5 тысячи. Деньги у меня были, но они не приехали. Скажите, пожалуйста. Это Николаев, дом 124 космонавтов. Космонавтів. Так, записали ми. Так, що можете, хотів ще запитати, так? Да, я хотів спросити, ви обращались через центр обслуживания клиента с официальным заявлением? Я просто хочу понимать, ви обратились на реконструкцию или это просто идет? Был на этом номер, на доме, где вот объявление висит, был этот номер. Я его сорвала. Вот сейчас я вам не могу достать. Ну, ми зрозуміли, власне, да, за якимось номером там зателефонувала, да. Да, вони приїхали, взяли документи, все, зробили, як будто би проект, посмотрели, але вони не приїхали більше. Ну, це були саме фахівці Миколаївгазу, так? Да. І, а зараз мене от беруть, у мене стоїть котел, тот, не котел, этот, бойлер. Они берут газ, высчитывают деньги за мытья, за стирку, за подогрев воды. Но у меня свет греет воду, свет качает и газ качает. Так, ми зрозуміли вас, так, дякуємо. Ну, тут, да, я так зрозуміла, проблема, що така, локальна, не може встановити. Да, нам треба просто подивитися, що за цією адресою і в чому там справа, чому так вийшло. Ще буквально хвилинка залишається, ну, не можу про це не запитати. Була така інформація на сайті, на фейсбук-сторінці компанії, що центри обслуговування клієнтів переходять в онлайн-режим, тобто на дистанційну, так, роботу. Як звертатися тепер споживачам газу с нагальными питаниями? В связи с тем, что по Николаевской области ситуация по коронавирусу, к сожалению, не улучшается, а наоборот ухудшается, поэтому мы приняли решение перевести наш центр обслуживания клиентов с онлайн-режима в режим карантина, скажем так. На сегодняшний день мы не остановились, работаем по предварительной записи. Номер телефона 067-65-70-104. Это мобильный. И 777-104 – это городской. Тобто, потрібно записатися і прийти безпосередньо в центр обслуговування? Є віконечко, так, і через нього якісь термінові документи, щось замовити можна, і там в черговому режимі працюють люди. Ну, к тому же можна по цим телефонам отримати исчерпуючу консультацію по тим или іншим питанням. Даже, щоб нікуди не ходити. Встигаємо відповісти ще на один дзвінок.
дзвінок. Вітаємо вас. Доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, значить, в такій ситуації, коли, допустимо, наші жильці на протязі багатьох років збирали підписи на заявки і ходили і в Миколаївгаз, і до депутата, просили, щоб поставили індивідуальні щотчики. Нічого не вийшло. Потім нам поставили загальнобудинковий лічильник. Скажіть мені, будь ласка, є смисл, от зараз, коли зараз будуть ставити вже безкоштовно для жителів лічильники, є смисл, якщо на моєму будинку є загальнобудинковий лічильник, поставити індивідуальний лічильник. Я буду мати якийсь виграш в оплаті за газ. Так, ми зрозуміли. Дякуємо вам за запитання. Ну, власне, ми про це говорили. Ну, да. Собственно, я немножко, опять же, повторюсь, угу. Что на сьогоднішній день на государственном уровне все-таки рассматривается данный вопрос по установке всем потребителям индивидуальных узлов учета газа, включая тех потребителей, которые на сегодня, дома которых были оборудованы загальнобудинковыми узлами обліками. Але наразі не можуть, да, такі люди встановити собі індивідуальний прилад. Они на сьогоднішній день можуть. Могут установить только за свои деньги. Так, это за власний кошт. Да. Угу. В любому случае, можемо сказати, що індивідуальний счетчик – це завжди вигідно, тому що скільки потребив, стільки і заплатив. Так, зрозуміло. Буду вам дякувати. Так, це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі в ефірі. Дякуємо. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».